Доброго дня. Обратився до нас клієнт зі стуком по рульовій. Задіагностували йому електродвигун. У них же ж часто проблема, ось ці резиночки демпфера виходять із строю. Бачите, що у нас трапилось? У нас ось тут розкрошилася резинка ця. Замінимо резинку і стук у нього пропаде. І буде він дуже-дуже задоволений. Так що приїжджайте до нас на Iron Master і ми вам все зробимо.